Привіт, мої дорогі мандрівники! Як я й обіцяла, ми продовжуємо велику подорож Україною. Це Tour de Ukraine. Поїхали! Сьогодні поведу вас на самісінький пік, на той, звідки найзеленіша і дика частина нашої країни, мов на долоні. Це один із туристичних символів і чудес України. Рушаємо до Говерли! Наша найвища гора ціпко вросла у карпатські ландшафти на межі між Закарпатською та Івано-Франківською областями. Але найкоротші стежки до неї ведуть від районів Рахова та Ворохти. Більшість сходжень туристи починають від старої туристичної бази «Заросляк». Говерла – найвища точка України – 2061 метр над рівнем моря. Але, як і більшість вершин Карпатського хребта, вона відносно молода – всього 25 мільйонів років. В перекладі з угорської «Говерла» – «Ховар» означає «снігова гора». І це не вигадка. Гора і справді більшу частину року у снігу. Буває, що він лежить там навіть влітку. Сама Говерла конусоподібна, а от вершина її пласка, ніби п'єдестал переможців. Дістатися підніжжя Говерли можна і автівкою, і рейсовим автобусом. Є де заночувати, перепочити і налаштуватися на сходження. Раджу йти промаркованим маршрутом, їх сьогодні до піку веде чимало. Або ж у складі організованої групи із професійним гідом. Карпати – зелені і зручні гори, але все ж таки гори – це дикий світ. Набирайте Говерла у пошуку на порталі «Зручно Тревел» і складіть свій маршрут. Поруч із найвищою горою давно облаштувалося чимало туристичних баз, готелів і легко знайти гіда, готового вас супроводжувати. Пакуйте рюкзак і вирушайте у свій Tour de Ukraine. А ми – готувати новий блог. Па!